На годиннику 19-та. Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Мої вітання. І розпочинаємо випуск з оперативної інформації. На північному ринку, що у Луцьку, підприємці вийшли на мирну акцію протесту. На годиннику 10:30. Лучанин Сергій Солодуха прийшов на мирну акцію протесту, що біля північного ринку. Каже, до карантину продавав біжутерію. Протестуємо проти того, що не дозволяють відкривати наш ринок північний і ринок Лучиськ. Два ринки одного власника. Позавчора було добро дано на те, що ринки можна буде відкрити. Підготувалися, зробили перевірку. Після обіду міська рада нас закриває. Підприємиця Вікторія Коляда торгує овочами та фруктами. Каже, сьогодні їхній ринок мали відкрити. За півтора місяця ми вже навчилися правил карантину. Два дні нам давали підготовку до карантину, потратили кошти. Люди завезли товар. Ми знову підемо до смітника. Підприємиця Лариса Гребень більше 20 років торгує на північному ринку насінням. Каже, потім продають розсаду, яку вирощують самі. Збитки є, тому що ми взагалі не торгували ні одного дня. Це все, що ми купили, все воно в магазині зараз висить. Магазин Лариси Гребень знаходиться у середині ринку. Жінка показує нам, як підготувалася до відкриття. Стійку почали вчора робити пластикову. Коли ми знали, що нам забороняють працювати, ми її перестали робити. Є антисептики, є рукавички. Контролер північного ринку Лідія Балачук каже, на ринку працює понад 300 підприємців. Вчора ми оприскали все, закупили отакі маски для кожного, закупили міряти температуру, витратили немалі кошти. Обзвонили всіх людей, щоб вони приходили, прибирали свої бутики і готувалися до відкриття. А після обіду нам сказали, ринки не відкриваємо. Ігор Богдановський закінчує фарбувати свій контейнер. Чоловік розповів, торгує сухофруктами. З його слів, нині товар весь запакований. Екранчики поробили, де зрощено, все, що потрібно для того, щоб безпечно спілкуватися з людьми. Нагадаємо, у Луцьку дозволили працювати сільськогосподарським ярмаркам та торговим точкам у тимчасових спорудах. Таке рішення прийняли учора, 30 квітня, під час онлайн-засідання сесії Луцької міськради, розповів Григорій Пустовіт. Відколи поки не вирішили. Крім ярмарків, відкриються будівельні магазини, майстерні з ремонту одягу, фотоательє, стоматологічні поліклініки для надання ургентної допомоги. Кабмін дозволив ремонту одягу працювати швейним послугам, але наскільки павільйон знаходиться на території ринку, люди до мене не прийдуть. Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт цю ситуацію прокоментував так. Зараз тільки йде визначення, які ринки, в якій частині підпадають під поняття агропродовольчі ринки. Зараз вони зустрічаються з представниками Держпродспоживслужби. Іде визначення, які ринки мають такий дозвіл, які не мають. Ми будемо вивчати ситуацію по кожному ринку. Під час знімання поліції на місці мирної акції протесту підприємців не було. Головний спеціаліст сектору комунікації головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський розповів, захід відбувся у рамках проведення всеукраїнської акції «Захисти підприємця». Каже, наряд поліції на місці перебував, порушень не зафіксували. Зі слів підприємиці Вікторії Коляди, акція тривала годину. В ній взяло участь понад півсотні людей. Надія Панасюк, Олександр Ваташчук. Новини на Суспільному. Луцьк. Станом на 1 травня в Луцьку зареєстрували 9 хворих на COVID-19. У Луцькому районі 5, Любешівському – 4, місті Нововолинську – 3, Ківерцівському районі – 3, Камінь-Каширському – 2, Маневицькому – 1. Усього занедужило 27 людей. Інформацію підтвердила радниця голови ОДА Оксана Прокопчук-Мовяк. Одужало 64 хворих, 6 випадків коронавірусу завершилось летально. Понад 30 роботодавців, які зупинили свою діяльність у зв'язку із карантином, подали документи у центри зайнятості області для оформлення виплат по заробітній платі працівникам. Про це розповів директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. З його слів, 1100 працівників, які вимушено не працювали, отримують гроші. Їх надходження очікують вже наступного тижня. Одне з підприємств в області, яке подало документи до Центру зайнятості у Луцьку на компенсацію по частковому безробіттю ПрАТ «Луцьксантехмонтаж». Заступниця генерального директора підприємства Світлана Левчун телефоном розповіла, у них 350 працівників вимушено не працюють і мають право на виплати.
Ми зупинилися 30 березня, у нас наказ. Ми подали документи 27 числа. Ми в 30-денний термін встигли. Нами подані документи, це список людей, які мають право. Подана довідка з податкової, що у нас нема заборгованості. За останні півроку, що у нас своєчасно сплачувалось єдиний соціальний внесок за наших працівників з зарплат. Ці та інші документи, згідно постанови Кабінету міністрів номер 306, представники малого і середнього бізнесу, які припинили свою діяльність у зв'язку з карантином, повинні подати у центри зайнятості. Тетяна Данько – довірена особа двох фізичних осіб-підприємців. Вона подає документи на оформлення виплати за вимушений простій працівників на автомийці. Інший пакет – від стоматологічного кабінету. Документи у центрі зайнятості повернули на доопрацювання. Сказали, щоб переробити, що там трохи неправильно зробили накази, що треба копію зробити і довідку за 6 місяців, а не станом на сьогоднішній день. Аби отримати компенсацію у зв'язку з частковим безробіттям, роботодавцям потрібно звернутися до центрів зайнятості не пізніше, як за 30 днів із моменту припинення діяльності, каже начальник відділу взаємодії із роботодавцями Луцького міського центру зайнятості Валерій Воробей. Ми керуємося тими строками, які передбачені в порядку. Якщо є якісь помилки, ми їм вказуємо. Ті роботодавці, хто уважно читає порядок і подає, з тим проблем немає. Хто неуважно, ми тим допомагаємо, консультуємо. Працівники, які простоюють через карантин, можуть отримати компенсацію – це 2/3 від розміру їх місячного заробітку, але не більше, ніж мінімальна зарплатня, розповів директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. Постанова уряду для виділення грошей уже є, їх надходження в область очікують наступного тижня, каже Роман Романюк. Якщо в працівника була заробітна плата там 8-10 тисяч гривень, ми будемо компенсовувати з розрахунку мінімальної заробітної плати – 4723 гривні. Адвокатка Ірина Олейник каже, заходи уряду мають частково декларативний характер. З її слів, хоч сьогодні і з'явилося право отримати допомогу працівникам малого і середнього бізнесу, скористатися нею зможуть не усі. Зокрема, каже Ірина Олейник, роботодавці, які припинили діяльність у березні чи 1 квітня, уже не зможуть скористатися компенсацією. Ключовим, скажімо, аспектом для визначення кола суб'єктів, які мають право звертатися за такою допомогою, це є саме те, що зупинення, скорочення їх діяльності було зумовлено саме виконанням заходів, які пов'язані із нерозповсюдженням коронавірусної хвороби. Представники бізнесу, які зупинили діяльність з інших причин, не зможуть скористатися допомогою. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. Вчимо цифри, використовуючи крупи, влаштовуємо концерти, ліпимо та малюємо. Так про своє дозвілля на карантині розповідає лучанка Олександра Собчук. Багатодітна мама щодня вигадує різні забави для трьох своїх дошкільнят. Каже, клопотів додалося, але в час епідемії по-новому оцінила роль дітей у своєму житті. Таємно коли? Ручки вперед. Так, і присідаємо. Раз, два, три, чотири. Так розпочинається день у багатодітній родині Олександри Собчук. Адже вони звикли до зарядки, яку вони роблять в садочку. І так само приємно мені, що я підтримую форму свою. Жінка розповідає, майже 2 місяці двоє старших її дітей через карантин не відвідують дитсадок. Це грязне ліжко, а там внизу це моє. 8-місячна Анфіса, 4-річний Захар і 6-річна Маріана весь час вдома. Тато працює. Мамі доводиться знаходити розваги, аби забавити малих. Нещодавно робили з Маріаною магніти, ось такі нам садочку подарували, розмальовували. Сьогодні будемо доробляти, так? Приклеїмо магніти і почепимо на холодильник. Надзвичайно важкувато, трішки почала страждати прибирання, але є й плюси. Так як дітки в садочку були постійно, то я за ними трішки сумувала, так як з'явилася ще одна у нас дитинка, то я турбувалася, що, можливо, приділяю мало їм часу, тож зараз можна це все надолужити. Старша донька нині готується до школи. В ігровій формі мама навчає її писати та розв'язувати приклади. Робить це, приміром, за допомогою гречки. Це в нас цифра, ще раз проведи. 6, правильно.
6. Що будемо робити? Додавати. Отже, який ми будемо ставити знак? 6 додати. 6 дорівнює 12. Про дитячий садок малюкам зараз нагадують фотографії і відео зі свят. Захар нас дуже сумує зі садочком. Вони люблять на світлинах розглядати друзів, каже жінка. І якщо з її слів Захар мріє про закінчення карантину, то Маріані більше подобається бути з мамою. Я хочу бути на карантині, бо мені весело, а в садочку – ні. Не хочу я там бути. Я хочу з мамою і з Анфісою сидіти вдома. Карантин позначився на режимі дошкільнят, розповідає їх мама. Вони не сплять вдень, зранку довше можуть поніжитися у ліжку. Не потрібно поспішати до садочка. Декретна відпустка дозволила Олександрі достатньо часу в період епідемії приділити дітям. Мурашка, як буде по-англійськи? Якби працювала, каже, то не знає, з ким би лишила малих. А мама ці пташечки мені. Водночас, говорить жінка, мріє про відновлення роботи дитячих садочків. Трішки буде легше, можна якісь хатні справи зробити, приділити також маленький час. Адже коли вони усі трьох, то розподілити увагу на всіх не вдається. Світлана Павлова, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Коли запрацюють луцькі дошкільні заклади після карантину, наразі невідомо, каже начальниця профільного управління Зіновія Лещенко. З її слів, під час епідемії педагоги дошкілля готують відеоматеріали, як навчати і проводити дозвілля дітей, і розміщують їх на сторінках дитсадків у мережі Фейсбук. Рішення про відновлення роботи ухвалюватиме центральна влада, по тому їх погодять органи місцевого самоврядування. Ну, можливо, це буде червень, можливо, липень. Заклади дошкільної освіти, у тому числі Луцька, я так сподіваюся, приступлять до функціонування для того, якби ми готові і професійно, і організаційно, бо є передбачені і продукти харчування, проведені відповідно різні тендери на закупівлю і продуктів, і засобів гігієни, і текстилю. Проводяться ремонтні роботи в тих умовах карантинних, в яких можна щось робити. Так, щоб знову ж і для тих людей, які працюють, не створити небажаних якихось наслідків і результатів, бо ж всі ми не ізольовані від соціуму. Тому, я кажу, наразі створюються всі умови, аби можна було зустріти дітей і почати роботу у звичному режимі. Йдемо далі. Екскурсовод із Луцька Дмитро Безвербний долучився до всеукраїнської ініціативи «Карантин мандри». Він і його колеги з різних міст України створили онлайн-тури містами. Цими днями відбулася театралізована екскурсія містом, під час якої місцевий привид Станіслав Хрустеля розповідав історії про древній Лучиськ, читав вірші, показав кілька міських локацій. Користувачі Фейсбуку мали можливість не лише спостерігати за екскурсією, а й долучитися до інтерактиву та поставити запитання гіду. Проект триватиме і надалі. Як розповів організатор ініціативи у Луцьку Дмитро Безвербний, наступну екскурсію планують вже для дітей. Це була традиційна екскурсія, яку я вже декілька років проводжу по місту. Вечірня з Станіславом Хрустелем театралізована, тому що в першу чергу я актор, а не історик. Але моя мета в цих екскурсіях – передати дух міста, настрій міста, легенди, але, звісно, там історії фактажної не оминає. І несподівано для мене, насправді, це відео там за декілька днів передивилося до 9 тисяч людей. Чимало людей взагалі не було в Луцьку, і це ще більш відповідально, що таким чином вони Луцьк пізнавали. Були і за кордону люди, як вони писали. І на цьому випуск новин завершуємо. Будьте із Суспільним. Гарного вечора.